Маленькій Вікторії зараз 1 рік і 2 місяці. Її вага 8 кілограмів. Але після народження дівчинка важила не більше 1. Мати дитини каже, коли побачила таку крихітку, злякалася. Адже старший син народився зі звичною вагою. Проте власна особливість не завадила дівчинці повноцінно жити. Так доглядає, дуже активна вона в мене, дуже. На місці не посидить. Жінка додає, окрім проблем із харчуванням, були певні незручності щодо одягу дитини. Адже було важко знайти розмір, який би підходив дівчинці. Вони харчуються спочатку на зонді, то медсестри вчать, як треба виміряти правильну дозу харчування, як цю дитинку маленьку передіти. Проблема була в тому, що одягу не було на таких маленьких діток. Найменший розмір ми знайшли 47 сантиметрів, а вона в мене 37. Як переконують лікарі, передчасні пологи – комплексна проблема, яка залежить від багатьох факторів. Зокрема, здоров'я самої жінки, її соціального стану та побуту. Та навіть найменшу дитину можна виходити. Це проблема комплексна, вона не суто педіатрична, це проблема і акушерства, і гінекології, це проблема здоров'я жінки ще з підліткового віку, це проблема і соціальна, тому що факторів, які впливають на те, що дитина народилась передчасно, дуже багато. Це і здоров'я мами, це і суспільне положення мами, це рівень освіченості мами. Лікарі додають, аби таких діток поставити на ноги, потрібно чимало зусиль медиків. Обладнання в лікарнях є, але воно потребує оновлення. Обладнання, воно працює практично цілодобово і цілорічно. Звичайно, ресурс, який свій, воно відпрацьовує. Це перше. По-друге, міняються ще тенденції підходу. І якщо ми раніше більш агресивно відносились до ведення таких дітей, зараз в нас змінилися підходи. Ми намагаємось проводити навіть вентиляцію легень. Батьки в цей день мали змогу подивитися виставу в ляльковому театрі разом із малюками. Максим Посполіта, Олександр Галянд. Новини телеканал ТВ7+.